тактика боїв дещо змінюється через зміну погодних умов, це відповідно зміна логістичних умов, це зміна льотних, скажімо так, правил, тому що з кожним днем не секрет, сучасна війна – це війна технологій, це війна координації, навичок, крокують вперед технології безпілотних систем. Більше того, ми бачимо публікації, ворог вчиться на своїх помилках, відчуває дії українських систем РЕБУ, радіоелектронної боротьби, намагається вдосконалювати свої технології, використовувати, в тому числі, бачив, коптери або великі аграрні коптери на оптоволокні, на кабелі. Це однозначно. А що це за новація? Ну, фактично, якщо я хотів би нагадати, можливо, хтось знає, пам'ятає, в Радянському Союзі були на озброєнні такі, є, в принципі, птури, там, типу Корсар, Фагот, тощо, які там на мідній проволоці керувалися з танка, коли протитанкіст, оператор цього ПТРК, робив пуск і бачить ціль, бачить, як летить ракета, і ми чутливими такими, ну, джойстиками, кольосиками підправляв ту ракету в ціль. З цих систем, ну, вони доволі мало ефективні, якщо їх порівнювати з ендлавами, джавелінами, які керуються фактично саме навідні ракети. От, власне, ворог повернувся до тих радянських часів і пробує робити коптери на оптоволокні, на кабелі, по-моєму, там до 10 кілометрів, все інше. Про що це говорить? Однозначно, ворог відчуває дію РЕБ-систем українських сил оборони. І це говорить про те, що все ж таки літня кампанія внесла свої корективи, і бої, які важкі, надзвичайно складні бої, які сили оборони тримають, витримують і щодня знищували десятки, сотні, тисячі окупантів, ну, відповідно, втрати окупантів щодня говорять про це. Ситуація змінюється, ворог все частіше використовує легку і важку бронетехніку, так як це було весною 24-го року, так як це було осінню 23-го року, але в тому числі продовжує і піхотні штурми, спроби піхотних штурмів дрібними групами по там, ну, до відділення фактично 4, 5, 6, 10 орків пробують штурмувати. Тобто, ну, все залежить від підрозділів окупантів, які виконуються. Тут дозвольте зачеплюсь за те, що ви говорите про оці малі групи. Ми так багато про них говоримо кожного ефіру. Фактично можемо сказати, що це працююча по факту тактика росіян, тому що ми бачимо, що вони діють, зокрема, по Донеччині ось такими маневрами, да, цими малими піхотними групами. Але по факту, наскільки, ну, це вдається, наскільки їм вдається так просуватися? Я би сказав, в більшості випадків їм не вдається так просуватися, тому що, ну, те, що я бачу, те, що мені доходять новини з закритих і незакритих засобів масової інформації, те, що мені розказують побратими на різних напрямках, в більшості випадків ворог несе втрати і не має успіху. Попри найголовніше, хотів би сказати про героїзм тисячі тисяч моїх побратимів, які щодня витримують ці спроби штурмів ворога, тому що, ну, насправді перед штурмом це іде і артилерійська підготовка, і ворог використовує міномети, і прицільно намагається використовувати і міномети, і коптери зі скидами, і FPV-дрони перед тим, як пробувати просуватися в якісь конкретні посадці. Фактично дуже шалений тиск на нульові позиції, в яких тримають оборону звичайні піхотинці, герої. Кожен день, ну, фактично це пекло витримувати щодня той тиск, з яким тиснуть окупанти. Але те, що вони, ну, те, що окупанти вдаються до такої тактики, це означає просто, вони отримують задачі пробувати просуватися. Попри все, розбита група, вони на наступний день формують іншу штурмову групу, посилають штурмову групу. Також ми чітко маємо розуміти, що ворог пробує тиснути там, де у нього виходить. Тиснути там, де він бачить якусь певну слабку ділянку, де не щупає якусь там проблемну ділянку в обороні, він натискає на цю
цей кілометр, на цей ділянку максимально, і щоб пробувати просуватися. Знову ж таки, сучасна війна настільки в плані технологій крокує вперед, адже, ну, власне, мої побратими артрозвідники щодня моніторять ближні, дальні тили. Коли виявляється якийсь рух техніки, коли виявляється якісь скупчення, логістика, накопичення ворога, там просто місця розосередження чи маскування, туди завдаються ударів, і ця сіра зона розширюється. Дійсно, ми маємо казати, що попереду складні погодні умови. На сході осінню, ближче до зими, величезні тумани, дощі, які ускладняють роботу БПЛА різного роду, будь то крил, чи коптерів, чи квадрокоптерів. Півдронів. Тому ворог, очевидно, буде намагатися цей період використовувати ще більше техніку, але, ну, можу тільки казати, що і мої побратими палять і палять в цих спробах ворога ворожу техніку і знищують окупантів, і беруть в полон окупантів.